Внизу пляшка. Добре, приходжу. Та ні, то давай і ваш. Рома, знову. Ні, дай лучше той сидяк. Чекай, чи то мяч? На третьому. Кожен тур рішаєш. Два, три тура. Зберегла собі місце на три очка, поки відриві. Три очка поки відриві. Наступна гра в них Здоба і Імперія. Здоба виграє, то вирівнює це по очкам. Наступна гра буде Імперія і Здоба. Якщо Здоба виграє, то вони по очкам вирівнюють. Так, то відрив більше вже по-любому. Їм треба по-любому виграти. Ну, я б не сказав. Хіба що? Добре.
Богут Володимир. Кажу, 5-4 Хоча б два гола програвали. Так, стій. Воля, туди, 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 туди
Хачікури два слова. Давай так, стоп. А я що? Хачікури. Давай!
Мать. Давай!
там рекорд поміняти. Давай, Саня, сігнай. Спокійно, грай!
Зараз зупинити. А зараз ти 3 секунди, 4, 5, 6. Протокол. Я не бегаю.
Все в час. Субтитры сделал DimaTorzok.